Цими днями на подвір'ї реформатської церкви в місті Мукачево відкрили меморіальний парк Лайоша Гулачі. Його центральною фігурою є ось такий пам'ятник жертвам сталінських репресій. За словами пастора релігійної громади, рішення про спорудження пам'ятника було прийнято давно. А от ідея меморіального скверу виникла після сумної події – смерті єпископа. Таким чином реформати Мукачева вирішили увіковічнити пам'ять про цю видатну людину. Біля церкви так кожна людина, яка буде тут проходити, прочитає, що це був Гулачі Лайош, думаю, що так пам'ять йому поставлено. Пам'ятник жертвам сталінського терору виготовлений із дерева, а автор скульптури є Петро Матл. Цей пам'ятник з дерева, який зображає верх піднімаючи руки до неба, що в ті важкі часи, коли люди страдали, тоді вони могли до Господа Бога нашого молитись і так сили придбати, щоб пережити це все. До слова, Лайош Гулачі за свою пасторську діяльність у свій час провів 7 років у радянських концентраційних таборах.